Епідемії грипу в Україні немає, заявили в Міністерстві охорони здоров'я. Але від ускладнень вже померли десятки людей в різних куточках країни. У деяких регіонах продовжили канікули для навчальних закладів. Епідемію прогнозують на кінець січня, початок лютого. У Дніпропетровській області цього сезону смертельних випадків через ускладнення від грипу чи ГРВІ не зафіксовано. Останні дані від СЕС слухала Анастасія Плющова. На Дніпропетровщині епідемії грипу та ГРВІ немає, заявляють у санепідемстанції. Минулого тижня до медзакладів області звернулось близько 6 тисяч мешканців, що вдвічі менше, ніж зазвичай у зимовий період. Відносно тепла, погода із сирістю та опадами сприяє розвитку захворюваності. А щеплення від грипу та ГРВІ роблять далеко не всі. На сьогоднішній момент предпосилки для розпространення епідемічного процесу є, тому що Дніпропетровська область на сьогоднішній момент декретированную группу, то есть группу людей, которые обязаны привиться от гриппа, по этой группе прививки составили более 90%. То, что касается общей массы населения, почему есть предпосылки? Потому что мы привились в нашей области порядка 1% населения. Вірус грипу може дати серйозні ускладнення, найчастіше у вигляді пневмонії. А головною причиною смертельних випадків є пізнє звернення по медичну допомогу. Наголошують спеціалісти і закликають не нехтувати викликом лікаря. От грипу самого не вмирають люди, а вмирають від ускладнень, які він несе за собою. Чоловік заболів, має залишитися вдома і викликати до себе врача на дом. Якщо дуже висока температура, він викликає до себе скорую допомогу. Обязательно для того, чтобы врач, который приедет, оценил тяжесть состояния больного, поставил диагноз. Человек не будет распространять эту инфекцию дальше, не пойдет на работу, не пойдет, не будет ехать в транспорте, чихать, кашлять и распространять это дальше. Окрім звичайної профілактики, лікарі радять вчасно за 2-3 місяці до початку прогнозованої епідемії робити щеплення. Городяни до таких рекомендацій ставляться по-різному. Я вважаю, що це можна робити по своїй волі. Що нас мені боліємо, зачем робити лишній раз? Слідити за тем, щоб не заболіти, стоїть. А от насчет вакцинації, я не знаю, зараз таке твориться з цією прививками, що навіть довір'я теряєш. Діяла, так, раніше. Ну, чтобы не заболеть гриппом, чтобы вырабатывался иммунитет к гриппу и чтобы меньше людей болело. В принципе, я не болею, знаете, так сильно, чтоб я не робив, але я позитивно ставлюсь до цього. Да, я делала прививку от гриппа где-то пару месяцев назад, ну, просто решила защитить свой организм, чтобы не заболеть. И, кстати, я так и не заболела. Поэтому, мне кажется, это работает. За прогнозами гідрометцентру, незабаром в Україну повернуться морози, та все ж погода буде нестабільною, з постійними температурними перепадами. За таких умов лікарі радять бути особливо уважними до свого здоров'я. Анастасія Плющова, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.